А ми продовжуємо. І як я обіцяв, Тарас Мільчаковський з'являється в нашому ефірі. Сьогодні будемо презентувати аж дві нові композиції. Дуже відома вже людина на радіо «Гуцульська столиця». І я знаю, що ви з нетерпінням чекаєте, коли буде нова пісня. Ось представлена саме на нашій хвилі, тому що Тарас старається щоквартала радувати нас новими піснями. І сьогодні знову Тарас з нами в ефірі. Щиро вас вітаємо. Слухачам радіостанції «Гуцульська столиця». Друзі. Так, пане Тарасе, ви на зв'язку? Так, я будь здоров. Отже, скажіть, як у вас справи після того, як ми з вами спілкувалися послідний раз? Ви знаєте, та то такий складний час, я вже пані Лесі казав, скільки ми вже зідзвонювалися, щось не могли вийти в ефір, то карантин вніс всі корективи, розумієте, для кожної людини, а для представників шоу-бізнесу і культури, зокрема, дуже карантин вніс корективи, ми прийшли всі на онлайн, але ж на онлайні записали і пісні, і знімали кліпи, і так наш світ запустив уроки іноземних мов для людей з інвалідністю. У нас 4 іноземних мови були: англійська, польська, німецька, італійська, для того, щоб люди могли розвиватися. Ну і пісні, звичайно. А тепер ми вже дали посткарантинний концерт. Наш світ кличе в Моршині на курорті. Ну, відкриття стадіонного комплексу у нас відбулося. Словом, виходимо з карантину, як можемо. Ну, ж дивіться, дуже багато музикантів говорять, що саме карантин допоміг їм написати нові композиції, нові пісні. І ось зараз після того, як він вже увійшов в таку фазу жовтого кольору, то можна презентувати ці саме композиції, так як, напевно, і цей час використали і ви, написали дещо нове. Так, ну, з'явилася після карантин. З'явилася вона тоді, коли була така депресія перед Пасхою, коли люди не знали, як святкувати Великдень. Новації, якісь там святити Пасхи по телеком, ну і так далі. Було темно, і ми тоді з Бранчанником, Володим Фендером вирішили, я йому накидав текст, пісня про карантин. Ну, щоб люди не сходили з розуму, щоб сприймали все адекватно, що, звичайно, що є вірус там, але не такий страшний, як його малюють всі. Ну і так ми і народилася пісня «Карантин». Потім взяли кліп, це на удаленці, як то кажуть, дистанційно. Ну і, власне кажучи, презентували його, вже там 10 радіостанцій його покрутили за цей час. І от дуже добре, що і на Гуцульській столиці зазвучить ця пісня. Так, звичайно, вже можна складати такий топ із пісень, де йде назва саме про карантин, їх дуже багато з'явилося. Скажіть, будь ласка, ось ви сказали, що вже дали один концерт, які плани? Напевно, концертів побільше. Ну, концерт був на вулиці з дотриманням всіх дистанційних норм, настояли антисептики, стояли люди в масках, а були потім знімали маски, звичайно, щоб під час виступу. А знаєте, в нас зараз заплановано зйомка відного кліпа. Спочатку от на пісню другу, яку будемо презентувати «Маємо Україну». І, власне кажучи, з концертами до Дня Незалежності буде ще один захід тут у нас на Спільщині. А потім зараз, якщо буде все добре, планується і концерт-фестиваль у Східниці. Наші партнери роблять і в місті Хуст нас запросили. І от в Болехові, тут теж Івано-Франківська область, до речі, буде теж один концерт. Але це все, знову ж таки, з припискою може, тому що ми не знаємо, що нам влада готує, якісь сюрпризи по якихось там зонах карантинних. Ну, я це все не сприймаю, то таке. Просто людей треба розуміти, і ми не знаємо, що буде далі, розумієте? Тарасе, ну, у нас скоро дуже велике таке свято для України, найбільше, напевно, в її історії. Це свято Незалежності. Я так думаю, що саме композицію «Маємо Україну» і присвячено цьому святу. Так, розумієте, ця композиція, як ми її охрестили з нашими дівчатами, пісня, яка не подобається політикам, а подобається простим людям, таким як ми з вами, це про наше сьогодення. Що ми вже фактично 29 років маємо країну, а такі бідні, їдемо на заробітки до тих самих поляків, з якими ми починали незалежність фактично, і так далі, розумієте, до чехів, там, до угорців, ну і так далі, розумієте. А ми гідні кращого життя, нам не треба микатися по закордонам, ми маємо свою країну будувати. Оце основний меседж, який ми хочемо висловити до наших політиків, які зараз на виборах будуть рватися до влади всі, до корита і так далі, по другому, по третьому, по десятому разу. До речі, ви згадали про вибори. Не плануєте в якогось кандидата виступати? Я, власне кажучи, моя спільнота висуває мене кандидатом по мажоритарці, але я не хочу робити собі рекламу, бо це, власне кажучи, ще невідомий факт, але в нашу громаду для Моршинку заради відстоювання інтересів
того готовий, власне кажучи, трошки влізти в то болото, щоб допомогти людям з інвалідністю, щоб їх представництво було відчути. Ну, хочу вам сказати, що у нас тепер дуже хороші дороги. Дуже хороші просто дороги. У нас... Так, так, дуже хороші дороги, і ми вас очікуємо, чекаємо, як завжди, тому що... Ми хотіли поїхати, але хоч мені там казала, що були проблеми там з вірусом, не знаємо, як там ось, якщо все буде у вас, яка там зелена зона, чи як там... Так, так, так. То ми з радістю до пані Лесі, до вас в гості завітаємо, бо ми любимо Верховину, любимо Прикарпаття, любимо Гуцулів. О, то як трибіта заграє, як... То Цупілка, то мови нема, так. Ну це... і ваша гостинність, те мови нема, це просто клас, колорит і так далі, це просто супер. Звичайно, ну а судячи по тому, як замовляють композиції, то припали до душі і перші композиції, які ми презентували нашим слухачам, вони... І навіть замовляють, і чути клас. І вони досі знаходяться, до речі, досі знаходяться... Ми реально працюємо, значить, бачите, Радіо Верховина, наші друзі, я тому до пані Лесі наполегливо завжди писав, щоб там нас включали в ефір, тому що ми хочемо, розуміти, нас кожне радіо як рідне. Любе в Україні, особливо на Західній Україні, наші радіостанції. У нас не крутять такі топові радіостанції, там, Люкс, ФМ, ну вони не хочуть побігти, ну і прапові в руки, як то кажуть так. Але нас крутять радіо, які слухають такі провінційні, маленькі і середні, ну, але зато вони в кожній радіостанції є свій слухач. От ми недавно були у Львівській області, є містечко Сатів, там відкрилося радіо. Ми мали такий величезний ефір, живий. Нас люди писали з ефіром, не відпускали ще годину. Телефон дзвонив, і ми відповідали людям на дзвінки. Тому що люди хочуть живого спілкування, от. А на таких топових радіостанціях, на жаль, його нема. Там просто грає собі музика, ну і все. Звичайно, і це великий плюс, до речі. Великий плюс, особливо молодим виконавцям. Так, що ви даєте таку площадку, дай Боже здоров'я вашим керівникам, і вам, і пані Лесі, що даєте можливість нам для аж Сморщина пролунати в ефірі хвилі радіостанції «Гуцульська столиця». Добре, пане Тарасе, ще раз вам щиро дякуємо, що ви знову презентуєте нам свої роботи. Ну і, звичайно, давайте на саме завершення так лаконічно про пісні «Це карантин» і «Маємо Україну». Зараз ці обидві. «Карантин» – це я вже вам говорив, вже це пісня про карантин, щоб люди приймали то все адекватно, поменше дивилися телек, особливо новин, ну, слухайте радіо ліпше. А телек дивіться раз на день, там ТСР не хватить. Бо якщо ви будете дивитися кожної години, то ви... запутається в тому, що вони брешуть, чесно. От, а, власне кажучи, і той меседж, що пісня про карантин, що не таке страшне, як малюють всі, не знаємо, що робити, стали як дурні. Тобто, щоб люди не були дурними, а діяли так, як їм підказує розум. А «Маємо Україну» пісня, це то, що я говорив, що звернення до всіх політиків, що не вірить тим, що кажуть, бо брешуть кожен раз, піднімемо Україну, шановні, без вас. Це означає то, що люди повинні, політики, власне, бути з народом. І тоді в нас буде дійсно класна країна. Дякуємо, так і віримо, що так і станеться. Слава Україні! І... Слава, і дякую вам за підтримку. Всім привіт, всім вітання з курорту Моршин до так само відпочинкового гарного карпатського міста Верховина. Ну а зараз, дорогі слухачі, слухаємо Тарас Мільчаковський, «Карантин» та його друга композиція «Маємо Україну» на хвилях. Відмітити на кінець, що в дуеті зі мною співачка, настільки я співаю прекрасно, співачка Юліана. Це нова наша зірка, яка, власне кажучи, теж є людиною Авазуру, але вона наскільки активна, що вона своєю активністю вражає в приємному значенні зрячих людей. Співачка Юліана разом зі мною співає дует на наша пісня. Називається «Маємо Україну», це дует зі співачкою Юліаною, вона зі Львова. Так що майте на увазі, можете в Фейсбуці собі пошукати. Так що Тарас Мільчаковський і Юліана «Маємо Україну». Поїхали. Нема що робити, та й нема з ким. На вулиці нікого, бо нині карантин. Сидять лиш по хатах, далеко поховались, от що то значить страх. А ще зовсім недавно життя було казкове, і бігали в нас діти, і все було чудово. Але все помінялось, і круто в одну мить. Скажіть, що з нами сталося, і як тепер нам жить. Не таке страшне, як малюють.
додому, а тато злий нервує, зарплати вже не буде. Скажіть мені хоч щось, порадьте, добрі люди. У висновок здається, тут лише один. Надійся лиш на себе, бо далі нема з ким. Не таке страшне, як малюють ці. Не знаєм, що робити, стали як дурні. Той вірус як корона, ну а може ні. І знов сидіти вдома, кажу я собі. Кожен раз піднімемо країну, шановні, і без вас.